Яно, як мер Старобільська і як зараз керівниця міської військової адміністрації, чи ви знаєте, скільки людей залишилось ще містян у місті окупації? Достеменної інформації, на жаль, ми не маємо, але з огляду на те, яка надходить інформація, у тому числі і від представників окупаційної влади, то вони кажуть, що це близько 20% мешканців, які були до повномасштабного вторгнення. Але разом із тим, люди, які там проживають, вони кажуть, що кількість людей, яких ми не знаємо, зросла навпаки, бо дуже багато сторонніх людей, які перемістилися, або тих, які приїхали з числа їх свіжомобілізованих. Тобто це росіяни переважно приїжджають? Так. А як ви тримаєте контакт з містом ще? Ви знаєте, я не все можу розповідати, але нещисленна кількість людей є на території нашої громади, яка чекає повернення України. Тим паче багато людей виїжджає і вже, будучи на свободі, будучи у вільній Україні або перебуваючи за кордоном, вони телефонують і розповідають про ті жахи, які творять росіяни на нашій території. Що вони там творять, можете розказати? Як люди живуть? У них немає інтернету, вони не знають, напевно, що зараз відбувається тут. Чи Україна буде визволяти їх, чи знають? Їм через засоби масової інформації постійно надають одну і ту саму інформацію. Те, що це назавжди, те, що вас покинули, те, що ваші міста будуть зруйновані, якщо буде контрнаступ. І постійно приводять якісь фейкові ситуації, які начебто відбувалися з нашими військовими. Окрім цього, так як ви сказали, дійсно немає інтернету, дійсно немає українського телебачення, тобто є лише одна точка зору, яку постійно людям нав'язують. І у цьому питанні люди, як будь-яка істота, як людина, вони прилаштовуються до тих обставин, які виникають. Вони просто намагаються там вижити. Вони закривають очі на те, що немає інтернету, на те, що зв'язок дуже поганий, переважно він локальний. І не завжди можна додзвонитися до тих, хто залишився в місті. Тим паче абсолютно всі гаджети постійно перевіряють на блокпостах. Але я вам можу сказати, що вони бояться. Вони бояться і вони це демонструють. Вони про це не кажуть, але вони це демонструють. Вони постійно посилюють блокпости, вони постійно там якісь будують укріплення, навіть ті, які суперечать взагалі здоровому глузду, адже наша громада і місто Старобільськ, воно знаходиться в низині, серед мілових гір. Тобто тримати оборону, знаходячись в невигідній позиції, така собі справа. Угу. А як справи з продуктами, як справи з лікарствами? Зараз продукти є у достатній кількості, але ось якість цих продуктів, вона викликає великий сумнів. Так само і з ліками. Навіть попри всі складності, люди намагаються через перевізників, через рідних якось отримати ті ліки, до яких вони звикли. Бо навіть на початку війни в нас була дуже велика проблема – це доставлення з підконтрольної території інсулінів для дітей, які звикли для цих інсулінів, ліків для онкохворих і всього іншого. Дуже багато людей кажуть про те, що виписують там, і те, що є у наявності в аптеках, воно не допомагає від таких, знаєте, специфічних якихось захворювань. І ціни, звісно. Тому що в них штучний курс, це навіть не курс, який є загальнонаціональним. І вони постійно, починаючи з перших днів захоплення і введення своєї валюти, регулювали курс, намагаючись виштовхнути і гривню, і те, щоб люди витрачали гривню на продукти будь-якого вжитку. До прикладу, минулого року у квітні якийсь пральний порошок він міг коштувати, якщо то було в Україні 400 гривень за велику пачку, то там він 960 гривень коштував. В гривнях все ж таки? А в гривнях тоді ще ходила гривня, а потім вже був переведення на їх валюту, і ціни були непомірні. Угу. Як ви думаєте, чи є люди,
там, які ображаються на вас, що ви поїхали? Звісно, так, бо влада взагалі вона завжди піддавалася критиці. Але знову ж таки, тут, знаєте, 6 березня минулого року вони встановили свою так звану владу і призначили очільника цієї влади. І перебуваючи в місті, в мене самої складалося враження, що вони про все хороше, а я про всі проблеми. Так, ми допомагали людям, бо в нас після обстрілу були люди, які були нужденні в засобах гігієни, в одязі, в продуктах харчування. Повністю руйнувалася система доставки продуктів, бо більшість продуктів з Харкова завозились. Була нехватка певних ліків, і з цим зі всім ми справлялися. І їм це було вигідно, тому що вони там влаштовують, вони збирають колективи, вони розповідають якісь байки про те, що це назавжди, про те, що ви маєте виходити на роботу і працювати вже за новим законодавством. А певна людина в моєму образі, вона вирішує всі проблеми, які виникають по громаді 24/7. А потім, коли вже створилися умови, за яких був ризик життю моєму і моєї дитині, що мені довелося покинути територію, бо, знаєте, я завжди себе розцінювала як орган управління, який має бути ефективним. І коли я зважила і зрозуміла, що саме не як людина, не як посадовець, а як орган управління, де я буду корисніше, якщо я буду на території підконтрольній Україні, або якщо я залишусь там і, як в них це прийнято, буду полонена, і вони обміняють мене на якогось офіцера, або там ще когось, або вчинять якісь дії, там, які спричинять смерть. Чи буде від цього користь Україні, і буде чи від цього користь громаді? Ні, не буде. Тому я виїхала. А вони вже провозили сили про те, що влада вас покинула. Тому ще раз ми вам доводимо, що це назавжди. Ми вас спасли від руйнувань. Україна вас покинула, хоча я ніколи не шукала зраду. Так, дійсно, ЗСУ відійшли, але вони втримали ось цю навалу, яка йшла на всю Україну. Вони змогли втримати і не допустити далі. От у мене є питання. На початку, ще до війни, чи влада якось вас попереджала, що таке може бути? Що може бути це вторгнення? Тому що у нас у Львові йшла така активна підготовка до того, що може щось статися, і я точно думала, що буде війна. Тому що вчили і дітей, школярів стріляти на стрільбищах, і комунальників, і вчителів. Заохочували, щоб люди вчилися, надавати медичну допомогу. Чи було щось у вас таке? Тобто, чи люди могли прочитати, чи ви самі могли прочитати, що реально десь поміж рядків, що реально є якась загроза зі Сходу? Давайте ми будемо казати відверто. Якби офіційно було проголошено про те, що буде війна, то почався б хаос, який би спричинив певні процеси, хвильові процеси, які вже неможливо було б зупинити. Але разом із тим, прийняття закону про національний супротив, внормування законодавства про добровільне формування територіальних громад, формування, територіальна оборона, організація, навчання і проведення – все це відбувалося. Але, на мою особисту думку, це варто було робити не перед війною, а набагато-багато раніше, можливо, навіть в десятиліттях. Бо такий сусід і така загроза, вона була постійна. І дійсно здійснювали заходи, коли ми розташовували військових, надавали приміщення. Але на той час жоден із нас не міг сказати, у якій саме кількості буде це відбуватися. Бо, знаєте, тут в певному такому розумінні був фідбек в 14-13 рік, як це відбувалося. І на нашій громаді це було дуже швидко, плинно. І тут було розуміння, що ось зараз ми трохи зачекаємо і все налагодиться, повернеться ЗСУ, відіб'є наші території, і ця вся навала, вона відійде. Коли почалась сотні колон, бо в тому числі я і інформацію передавала про пересування ворожої техніки на нашу територію. Всім казала про ЗСУ, ми нічого не говоримо, але про ворожу техніку через Фейсбук, через месенджери постійно передавала інформація. Після 1000 ми починали вже збиватися. Скільки їх?
Після 1000 чого? Після 1000 одиниць цієї техніки. Танків? Тобто Їх різних? різної військової техніки. Їх було дуже багато. Це вони за скільки часу зайшли такою кількістю? Вони пересувалися постійно. Вони пересувалися вдень і вночі. Просто неможливо було, знаєте, якимось чином сказати, що там в них була з 8 до 9 вечора. Вони цілодобово кудись їхали в різні сторони, бо Старобільськ географічно знаходиться на перетині головних державних доріг. І ось це пересування техніки, ми тільки розрізняли їх по маркуванню В, О і З. Куди вони їхали, в який бік? А вони їхали як в сторону Сєвєродонецька, Лисичанська, так і пересувалися в сторону Луганська. Чи було таке, що старости вашого округу вам дзвонили і казали, от вже зайшли? Ну, тобто, чи був якийсь страх у вас, ви мер, але ви жінка все ж таки, і ви розумієте, що йдуть мужчини, озброєні, їх багато, вони з технікою. Ну, як ви оце сприймали інформацію? Ви знаєте, моя історія, її можна розділити на два окремих напрямки. Це особисте і це робота. І моя історія, певно, це про зраду, це про біль, але це і про мотивацію жити далі. Як керівник, коли мені кажуть, що вибору немає, ні, неправда. Завжди вибір є. Але не всі готові сприйняти, що цей вибір може бути ціною твого життя. Тому мій вибір як керівника, він був однозначний. Я працюю на території України, я працюю за українським законодавством і по-іншому бути не може. Предмету розмови, бо мене спонукали місцеві про те, що давайте сідати і розмовляти з окупантами про щось. На що в мене була відповідь: а про що? Який предмет розмови? Вони прийшли і озброєними захоплюють нашу територію. Про що ми можемо розмовляти? Давайте ви захопите, але не всю, трошечки, чи про що? Тут не може бути ніякої взагалі розмови. Якщо казати про особисте, то, знаєте, у цьому випадку найбільший острах був не за своє життя, а за життя своєї доньки, бо мені не вдалося, на жаль, її вивезти в перші дні, коли почалось повномасштабне вторгнення, бо на мене можна було тиснути лише через неї. Коли не вдалося, я зрозуміла, що я маю її переховувати, але вона не має бути поряд зі мною. Тому і моє життя, ось всі ці тижні, які я там знаходилась, воно було не вдома, воно було про темряву, воно було про бронежилет поряд, і воно було про кожен раз діяти в залежності від безпекової ситуації для себе і для людей. Це був підвал, так? Чи де? Що це було? Так, це були різні підвали, і це були різні домівки. І те, що було дуже приємно, що люди підходили і казали, якщо вам потрібно десь сьогодні переночувати, щоб вас не знайшли, ви можете переночувати у нас, бо ми з вами взагалі ніяк не пов'язані. Це просто випадкові люди, які намагалися мене врятувати там. Вони почали дуже, знаєте, захоплення, назову так, тиха окупація і дуже лагідна. По-перше, вони взагалі не розуміли устройства нашої громади і взагалі не розуміли нового територіального устройства України. Вони вважали, що є сільські ради, які незалежні від міської ради, і вони вважали, що абсолютно всі села вони підпорядковуються місту. Тому, коли було певний супротив в якомусь з сел, яка є сільською громадою, вони вважали, що це під моїм керівництвом. Вони почали захоплення з силових структур безпосередньо нашого міста. Це будівля СБУ, це будівля прокуратури, це будівля поліції, бо територіально воно все розташовано поряд. І певний час вони навіть не заходили в будівлю міської ради. Вони облаштувалися в будівлі адміністрації районної, яка напроти міської ради. І ось там вже розпочинались певні процеси, коли вони кожного викликали, і старосту в тому числі, проводячи з ними бесіди. Мені зателефонували вже, не знаю, на якомусь тижні в неділю і сказали, що я маю приходити і передавати все наше майно якійсь людині конкретній. На що сказала, що вибачте, але я нікуди не піду,
нікому нічого передавати не буду. Ну, а далі вже погрози, якісь вислови про Зою Космодем'янську, про те, що буде на тебе і підвал, і комендатура, і прокуратура. Ну, і так розуміння з'явилося, що я їм як кістка у горлі. Тим паче, що на 6 березня вже відбулася друга акція протесту. І на цій акції протесту була знята їх ганчірку, яку вони називають прапором, і наш прапор зайняв своє законне місце. Спочатку вони зняли наш стяг? Вони зняли прапор України, свій вивісили. Це на міській раді? Міську раду вони певний час взагалі не трогали. На адміністрації вони встановили на флагштоці у центральній частині міста. Коли відбувалася акція протесту, люди вийшли підтримати мене, бо призначили мені зустріч керівники окупаційної влади. І ось на цьому мітингу, на цій акції було знято їх ганчірку, повернуто на місто наш прапор. І знаєте, що мене так навіть приємно здивувало, що до знятої ганчірки ще сутки ніхто не підходив. Чи то ось боялися, чи то не до цього їм було. Ну, не знаю, з яких причин, але я вважаю, що так і буде, що їх ганчірка буде там, де вона і була. Це прапор Росії чи це був прапор ЛНР? Ні, це був прапор ЛНР, бо вони, як промовляли, встановлювали контроль саме ЛНР. А історія про Росію і про вибори, вона вже була пізніше, у вересні 22-го року. Навіть не про вибори, а про шоу під назвою «Вибори». Добре, а як люди збиралися на ті мітинги? Вони вас питали, чи варто, чи не варто, вони з вами радилися? З яким духом вони йшли? Чи був дуже великий страх, якщо ви кажете, така кількість техніки? Перший мітинг був організований у тому числі і за ініціативи районної адміністрації і районної ради, але це була, знаєте, ось такий спільний прояв нашої ось проукраїнської позиції. Бо більшість людей туди, які прийшли 2 березня проявити свою позицію, вони взагалі не мали відношення до органів влади, і це була їх власна позиція. На той час, коли мене спитали, бо ось ці дні в нас якраз була шалена нестача кисню, бо в нас ковідні хворі були. І ми намагалися прорватися до Лисичанську за киснем, бо в нас люди вмирали. І тут, знаєте, ось таке нагромадження подій, коли забирають на встановленому блокпосту нашу автівку з балонами, яку ми відправляємо. Люди виходять на мітинг, і єдине, що я попрохала, зробіть так, щоб не було дітей. Бо я розуміла, що може відбутися, якщо вони почнуть стріляти. Ми всі дорослі люди. Ми усвідомлено робили, виходячи на мітинги, ми усвідомлено робили свій вибір. Але дітей там не мало бути. А вже другий раз, коли ми вийшли на мітинг, і повернусь до першого, вони дійсно тоді почали стріляти у повітря. Колона пройшла у сторону Сєвєродонецька чи Сватова, тобто вона пішла під гору. Але вони зрозуміли, що їх з квітами тут ніхто не зустрічає. А що люди кричали їм? Що ми є Україна, що Старобільська Україна. Проганяли їх, скандували, що йдіть геть. Ганьба кричали. Ну, дуже багато, знаєте, такого, що воно накипіло і що могло б вміститися в декількох словах. Ви бачили, ті окупаційні війська були якісь розгублені після того, як люди це кричали? Як люди вийшли їм на зустріч і не хотіли пускати? Якісь сум'яття було чи ні? Чи вони напролом далі? Ні. Було зрозуміло, що вони цього не очікували. І навіть коли ми підходили на мітингу до комендатури і похила жіночка, тобто там біля районного управління відділу поліції стояв військовий в їх формі одягнений, і він кричав, що зупинись.
буду стріляти, то ця жінка похилого віку, вона сказала, що я така, як твоя мати, стріляй. І було видно, як він опускає очі. Було видно, що йому соромно. Коли зі мною вже розмовляли, то людина, яка зі мною розмовляла, вона казала, що ми не очікували. Ви ж повинні бути проросійські, ви ж Восток. Кажу, це не знає те, що ми Схід і те, що ми знаходимося поряд з Російською Федерацією. Це не значить, що в нас немає ідентичності до своєї землі, що ми не любимо Україну, що ми не хочемо жити. Ми навпаки хочемо жити в Україні. Ми любимо Україну. Може, вони очікували, що ви будете проросійською? Я тут повернуся назад, бо ви ж депутатом. Як йшли, то йшли від нашого краю. Наш край – це колишні регіонали, створили. Тобто це проросійська партія. Може, вони очікували оце? Або, як ви вже йшли як мер, теж кажуть, що вас опозиційний блок підтримував. А ви знаєте, коли в 2015 році ми йшли на вибори, то ми не йшли за партією, ми йшли за людиною, якою на той час став міський голова. Я ніколи не була жодним членом партії, жодної партії членом я не була. Прапор нічий я не підіймала. Звісно, що як політика на місцевому рівні постійно були пропозиції піти до якоїсь партії, бо ми ж всі, хто займає певну посаду, ми є агентами впливу на людей. Якщо люди довіряють, то партії вигідно, щоб ми були саме від їхньої партії. Тому постійно ось такі, знаєте, коливання, а чих ви будете, за кого ви підтримуєте, або ми готові вас підтримувати. Так, дійсно, вони були. Жодним чином ніколи не підтримувала позицію проросійських партій. І завжди казала, що я є українка, і моя єдина партія – це моя Україна і територія, від якої я обрана. Так само, і коли вже пізніше почалася така партійна система введення на малих громадах, то ми категорично виступали проти цього. Бо в нас звичайні люди. І виступати від якоїсь партії, і знаєте, ось таке ось чітке виконання вказівок, партія сказала, народ відповів, єсть, в нас взагалі такого ніколи не було. Тобто вони від вас ніколи не вимагали, не чекали, не очікували нічого? Ні. Не казали, ми вводимо війська, ви мусите підтримати. Ні. І відійти. Ні. Відпустити територію. Перша позиція. Я не є членом партії, навіть якщо якась партія висловила мені свою підтримку, то я б цій партії нічого не винна. Тобто це бажання когось, можливо, десь навіть зробити піар, бо всі розуміли саме в моєму випадку рейтинги. Друга позиція. Навіть у депутатів місцевих рад, які виступали від певної партії, ніколи не було вказівки стосовно того, як їм вчиняти. Тому питання в нас взагалі не піднімалося, щоб приймати якісь рішення, які б суперечили Конституції України. Але дійсно ви праві у тому, що спілкуючись зі мною, якщо це можна назвати спілкуванням, мені казали, що ти ж нормальна. Кажу, ну так, наче не хворію, наче не хворію. Ну ми ж дивилися за твоїм рейтингом, дивилися, ось ти маєш би вчиняти по-іншому, а чому в тебе ось така позиція? Кажу, тому що я українка, тому що це моя земля. Що означає дивились за рейтингом? Те, що вас обрали 43%, ви маєте на увазі? Чи що для них це означало рейтинг? Чи вас обрали більше ті люди, які проросійські були? Що вони мали на увазі? Якщо дивитися на взагалі, ось знаєте, такий початок, і ось це, ну як зараз прийнято казати, ІПСО, то зародження сайтів, на яких постійно відбувалося ось якісь схиляння людей, бо люди ж все ж таки люблять гаряченькі щось про плітки, про якісь там речі, то воно відбулося ось спочатку це був Живий Старобільськ, потім це був Айдар, Сіті, сайт, на якому там постійно
розкривалася або вливалася певна якась інформація деструктивна. І ось наскільки я зрозуміла, що дивлячись на ось ці сайти, вони розуміли, кого підтримують, кого не підтримують, і вони постійно моніторили ту ситуацію, яка у нас відбувалася. І коли ми відбудовували Україну, бо ми всі є часткою нашої держави, коли ми розвивалися, коли ми проявляли демократичні принципи, то, як знаєте, сказав їх військовий про те, що ви рушили нашу молоду республіку. Тобто для нас це був розвиток. Ми вважаємо, що якщо я живу гарно, то це гарно. Нехай сусід також живе гарно і буде для нього прикладом. А вони в нас постійно бачили ворогів. Наш розвиток їм не потрібен був. Наш розвиток нищив що? Нищив їх молоду республіку. Це яку? Луганську народну. Ага. І вони ось з ненавистю жили по відношенню до нас, вважаючи, що ми бандерівці там, чи не знаю, з ким вони нас ототожнювали, сприймали, але вони не сприймали нас як українців. Чи навпаки сприймали вас як українців? Ні, вони сприймали як людей якогось там сорту, які трохи хворі демократією і розвитком своєї держави. А які мають бути українці? За їх думкою, ми всі є нащадками Великої Росії. А це тоді українці? Чи тоді це росіяни? Вони вважають, що ми ось певна якась, знаєте, така собі спільнота людей, які називають себе українцями, але насправді все це, бо це промивання наших мізок західною пропагандою. Тобто вони не сприймають це як прояв нас самих і бажання бути, ідентифікувати себе. Вони це сприймають як те, що, як я сказала, що ви хворі. І вони відверто про це казали. Вони казали, що вам просто промили мізки західна пропаганда, але ми вас повернемо. І коли я спитала, ви мені скажіть, взагалі, за що ви боретеся? Ось ми нормальні люди, які жили мирним життям. Ви прийшли, захопили це мирне життя, порушили весь ритм, немає ліків, немає продуктів харчування, люди у розпачі. Ви прийшли зі зброєю, ви захоплюєте те, що ви ненавидите, тому що багато чого в нас було за рахунок міжнародних партнерів в проєктах, і це було українське майно, ви це захоплюєте. Нащо ви це робите? На що мені була відповідь, що ми боремося за ваші душі. Я посміхнулася і сказала, що ми настільки хворі, щоб нас лікувати. Що було останньою краплею, що ви вирішили, що треба їхати? Ви знаєте, мабуть, в той час зійшлися всі зірки Всесвіту, бо попри якомусь там, знаєте, ось такому антуражу або думці про те, що всі ті, хто мають певну владу, вони заможні люди, в яких там всесвітні статки. В мене що у місті була двокімнатна квартира, яка не відрізнялась від інших квартир. І на території України в мене взагалі не було ніякого, я маю на увазі в іншій області, ніякого майна. І в мене було питання, якщо виїжджати, то куди? Дуже багато моїх колег телефонували, казали, виїжджай, подивись, що з нашими колегами. У вас пропадає зв'язок, пропадає інтернет, ти не можеш адекватно оцінити цю ситуацію, яка відбувається. Вже стільки-та кількість міських голів, сільських, селищних було полонено, скільки вже знайшли розстріляних, що ти робиш, що ти там, давай виїжджай скоріше, ми тобі допоможемо. Але в мене внутрішньо взагалі не було розуміння, куди їхати. Є я, є донька, як їхати. Вже було 5 блокпостів, потім 7 блокпостів, потім 4, і кожен день мінялася інформація. І ось, знаєте, стоячи вночі, зайшла до себе в оселю, і мені телефонує дзвінок, і дзвінок каже, що ми знаємо, де ти знаходишся, що ти прийшла додому. Будь на зв'язку 24, а ти ж маєш розуміти, що за те, що ви зняли прапор, в тебе строк, а якщо ти будеш лояльною
то, можливо, ситуація може змінитися. І ось тут, бо попередньо був ще другий допит, коли мене возили в бусіку, проводили зі мною бесіди. Це по місту возили? Так, і Катали, так? я не знала, куди ми їдемо і що буде далі. І вже так подумками попрощалася зі всіма. І ось, певно, у цей час щось стало останньою краплею, що я тут неефективна. Зараз вони схоплять. В кращому випадку посадять, обміняють. І що далі? Нічого. Але є донька, є дитина, заради якої я маю продовжувати боротися. І тут телефон одного з моїх заступників про те, що знаємо шлях, як будемо виїжджати, потрібно швидко збиратися. На ранок ми вирушили, я була за кермом, знову ж таки їхали, прохала, щоб донька взагалі нічого з собою не брала того, через що нас можуть зупинити. Це що, наприклад? Я до того дійду. Виїхали, я вивезла печатки, вдягнула домашній спортивний костюм. І коли нас зупинили на першому блокпості, то в мене спитали, ви куди? Кажу, у Дніпро. Чому ви туди їдете? Ви знаєте, що там небезпечно, що там укри. Кажу, в мене донька зі слуховими апаратами, нам потрібно запчастину. А чому не на Луганськ? Кажу, тому що в неї Сіменси. В нас з імпорткою проблема. Ви ж повернетесь? Кажу, звісно. А вони вас впізнали? Угу. Не впізнали, і на той час не було ще в них списків, які були. Далі вже по дорозі до мене доєднався заступник, який пересів на авто, і ми виїжджали. Я навіть до Дніпра я не знала, куди ми їдемо. Але коли ми доїхали до першого блокпоста, і моя донька сказала, мама, це наші. Достала герб, свою підвіску срібну і причепила на шию. То я просто повернулася, в мене сльози були на очах. Я їй кажу, я ж тобі казала, нічого не бери з собою. Того, через що нас можуть просто зупинити, обшукати, і за що ми можемо з тобою потім потрапити в дуже нехорошу ситуацію. Де вона його ховала? В кишені, в руці весь час. В подушиці була захована печатка. Не так глибоко десь. Не в чоботі десь, а так, що можна було знайти. Але це, знаєте, це історія про наших дітей. Я не розумію батьків, які залишаються там, залишаючи там дітей. Особливо зараз, коли вона об'явила мобілізацію хлопців 2005 року, бо моя донька 2006 року. Я не розумію батьків, які не хочуть витягнути звідти дітей, щоб вони жили так, як вони звикли. Бо я знаю, я дивлюсь в очі своєї дитини. І коли моя дитина каже, що я хочу вільно висловлювати свою думку. Я хочу бути юристом, бо я щиро вірю в правову державу. То мене це мотивує. І так має бути. А що там? Діти, яких змушують ходити в однаковій формі, яким кажуть про те, що все те, що вам розповідала і в чому вас виховувала Україна, все це враньо, вам врали. От ви повинні розуміти, що на 4 предметах у школі історія Росії, історія ЛНР, історія Великої Вітчизняної війни, і ще якийсь там предмет типу думки про головне, що є відкритою політичною агітацією дітей. Пропаганда така. Пропаганда. І їм, дітям покажуть, що вам врали. Насправді все було не так. Тобто зараз ці предмети там вже введені, так? Так, вони їх ввели, вони постійно агітують. І плюс був такий випадок, коли жінка, яка виїхала, розповідала про свою доньку. Її дітей змушують чи не кожен день виходити і співати гімн. Росії. Так. Вона каже, донька принципова, бо її так виховували, донька спортсменка, і вона завжди виступала з прапором України. І коли донька принципово прийшла у вишиванці і відмовилась співати, то натякнули на те, що за недостатньо
сумлінне виховання своєї дитини, батьки можуть бути покарані. Як? Ви знаєте, там ось в сфері освіти в них була дуже шалена проблема, бо саме в нашій громаді спочатку далеко не всі вчителі хотіли працювати, і далеко не всі батьки були згодні віддавати дітей у їх школи. Бо це невизнані документи про освіту, бо це незрозумілі взагалі якісь предмети і взагалі незрозумілі люди. Бо дехто з них вчора був слюсар, сьогодні він фізику викладає. Це з місцевих вони шукали чи привезли? Так, це вони з місцевих шукали. В них був дуже шалений недобір по вчителях. Тому що наші виїхали? Тому що наші виїжджали, наші відмовлялися, вони тиснули, вони розповідали різні історії. Тим паче на той час я вже виїхала, і ми продовжували фінансувати наших вчителів за українським законодавством. І вони почали через директорів шкіл звільняти вчителів за українським законодавством. Вже українське діяло. Вже маючи там свій якийсь там відділ районного образування, вони почали звільняти вчителів за українським законодавством. Для нас це значить, що ми не можемо людині виплатити гроші, бо вона не є працівником. А для них це значить, ось ми його виштовхнули з системи освіти, зараз він освоїться, зараз він походить, зрозуміє, що кушать хочеться і повернеться назад у школу. В них була лише єдина мета – це поламати вчителів, і вони ламали з найсильніших – розмовами, бесідами, всім іншим. Я не виправдовую жодного вчителя, який пішов працювати на окупаційну владу. Але можу сказати, що тут є маленьке, ось знаєте, маленьке «но». Далеко не всі змогли виїхати. Чому? Не було автобусів спочатку чи що? Проблема евакуації була з самого першого дня, бо коли в перший тиждень війни війська відступили для лінії оборони, то ми вже не мали підтвердження про зелені коридори. Ті 2 автобуси, в нас стояло 4 підготовлених автобуси, ми змогли зібрати на 2 автобуси людей і колони приватних транспортних засобів. Вони виїхали на страх і ризик. Далі було перевезення тільки приватними автівками і за перевізниками-приватниками, які здійснювали. Через тиждень після того, як я виїхала, розстріляли в Сватівському районі, розстріляли колону цивільну колону, і виїзд був перекритий. А зараз виїхати можливо лише через територію країни-терориста, і при цьому тут на яку зміну потрапиш на кордоні. Бо знаєте, з одного боку вони кажуть, що начебто вони приєднали вже територію, і це Росія, з іншого боку вони ж так і не прибрали кордони. Тобто, коли людина виїжджає, в залежності від настрою так званого прикордонника, вони розглядають, і там вже сидять або представники ФСБ, або МГБ. Вони вже мають списки, хто твої рідні, з якої ти території, де ти проживаєш, з ким мав зв'язки. Вони повністю моніторять і відновлюють всі соціальні мережі. Вони можуть не випустити, або вони можуть затримати, можуть посадити. Для того, щоб виїхати, людям кажуть, що краще мати паспорт або ЛНР, або Російської Федерації, і питають, а чому ви до сих пір з українським паспортом їздите? А по деяким людям вони навіть не дозволяють виїжджати за територію міста, бо вони облаштували блокпости, і щоб проїхати в інший район, потрібно отримати довідку з комендатури, що ти маєш право виїжджати. Якщо дізнаються від когось про те, що були родичі в Збройних силах України чи ще щось, вони можуть просто прийти додому у будь-який час і влаштувати обшуки або влаштувати терор. І тут немає значення, ти чоловік чи жінка, молодий чи старий. Бо були випадки, коли вони лупцювали жінок,
коли вони там забирали чоловіків, коли рідні не могли з'ясувати, де знаходяться їх близькі. І плюс постійно п'яні недовійськові. Нещодавно в одному з сіл хлопцеві п'яні прострелили руку і стояло питання про ампутацію цієї руки. І за що? Просто. Просто вони виходили, п'яний військовий на Новий рік виходив до ялинки, яка в нас завжди була дитячим святом. Це центральна ялинка, відкриття, це завжди піднесений настрій. І військовий стояв, націлюючи автомат на ноги і казав, хто сьогодні буде моєю мішенью. Тобто ті безчинства, які там відбуваються, це, знаєте, я навіть не можу уявити взагалі, чи може бути таке ось у 21 столітті. І коли територію деокупують, коли занавіс спаде, то ми дізнаємося про всі злочини, які там влаштували, і їх буде дуже багато. А зараз багато хто боїться про них говорити. І ми вже постфактум дізнаємося про те, що когось похоронили, розстріляли, хтось ув'язнений, або когось до сих пір навіть там при наявності російського адвоката судять. Це як є у нас мешканець, який був айдаровцем. Дуже багато злочинів відбувається на тій території. І це не тільки про порушення людей, це і про фізичне насилля, і про катування. Чи ви знаєте, скільки людей загинуло у вашому місті? Достеменно ні, тому що є багато зниклих. Ми сподіваємося, що вони полонені хлопці наші, а не серед списку померлих. Це скільки багато? Багато. Чому кажу, Десятки що тисяч? Ні. Знаєте, у нас невелика громада. Для нас один – це велика втрата. Я думаю, може ті, що приїжджали захищати, хоча б вони там були далі, як ви кажете, там за 50 кілометрів, там відійшли наші Збройні сили чи Нацгвардія. З частин хлопців переміщували, самі хлопці йшли до різних частин. З частин по Україні, які були на захисті різних напрямків, наших хлопців багато. Достеменно не знаємо, бо ми дізнаємося тільки від матерів і від офіційних повідомлень, постійно переглядаючи, хто в списках загиблих. Скільки насправді хлопців загинуло, ми дізнаємося тільки після війни з офіційних джерел. Ви казали те, що ви пробували доньку вивезти ще раз. Тобто цей раз, коли вдалося вивезти, а була ще спроба до того і не вдалася, так? Чому? Через обстріли, які почалися по всій Україні, вони рушили у бік Дніпра. І через ось таку небезпекову ситуацію, бо з нашої сторони заходила орда з танків, з тієї сторони постійно лунали вибухи. Якою дорогою їхати і якою дорогою безпечно, не було зрозуміло. І тому вони повернулися назад. Ви з нею тоді не їхали? Ні, я з нею не їхала, я її відправляла саму, і вона, знаєте, сказала мені, каже, ми з тобою зустрінемося. І ось той її погляд, поцілунок, каже, неодмінно, найближчим часом. Хоча на той час я навіть не знала, чи зустрінемося ми з нею дійсно. І це було складно. Як жінці складно. Як мамі складно? Як мамі складно. А чи багато родичів вас ще залишилося в місті? На тимчасово окупованій території дійсно залишилися родичі, але я сподіваюся, що ми зустрінемося, бо жодним чином вже більше року ми не контактуємо. Взагалі? Взагалі. Через те, що немає зв'язку, чи через те, що вони не хочуть виходити на зв'язок? Через що? Це їх безпека. Угу. Це їх безпека, тому що навіть якась незначна прояв з моєї сторони, спроба виходу на зв'язок, вона окупаційними військами
окупаційною владою може бути розцінена як такою, що несе якусь загрозу. Є багато людей, які навіть зараз допомагають нам, які знають, Звідти допомагають нам. що ми повернемося, але вони розуміють про свій вибір, вони розуміють про свою ідентичність. Тому, повірте, партизани наші є усюди. Це тішить. Напевно, ви не знаєте, бо ви не контактуєте з ними, але як можна триматися на цій території? Що їм дає сили? Ти розумієш, ти можеш бути кожен день, тебе можуть знайти. Кожен день тебе можуть в якийсь карцер запхати. Там, до речі, є карцери якісь такі, як на Харківщині. Пізніше стало відомо, що були і навіть дитячі. Щось таке, знаєте? В нас у місті було і є слідчий ізолятор, тюрма, в'язниця. Багато людей знаходяться там, але у більшості... Про українських маєте на увазі? Так. Але у більшості випадків вони одразу їх перенаправляють на Луганськ. А потім вже тих, яких вони вважають особливо такими важними, вони перенаправляють на територію РФ. Так, тому, знаєте, ось чому кажу, коли спаде занавіс, ми дізнаємося про дуже багато речей. Інколи, навіть зараз, краще побути в тиші, для того, щоб наша робота була більш ефективна. Краще нехай зараз закидують, що ми робимо недостатньо, не знаючи всього того, що відбувається, аніж якась необережна фраза або необережні слова за собою потягнуть певні дії. Місто сильно зруйноване за цей час, коли вони в'їхали, коли почалися обстріли. Ви знаєте, це окрема тема, певно, для дискусії місцевого населення, але це не є дискусійною темою особисто для мене. Бо при відступі на позиції військових заходили ворожі ДРГ. Були обстріли, було руйнування на кварталу, частини будинків на кварталі Ватутіна, і було руйнування центральної дороги, яка йде на Луганськ, Старотаганрогська, місцеві її знають. На щастя, ми не дізналися, що таке колосальна і масова загибель людей. На жаль, у нас була одна загибла людина і 6 людей, які були поранені, на той час звернулися до лікарні з середньої тяжкості якимись пораненнями. Але з огляду на те, що це двоповерхові будинки з кількості прописаних там більше 150 осіб, і ці люди вціліли, то значить ми робили на той час, навіть не маючи системи оповіщення у місті, і ось ці через телеграм-групи і канали, сповіщаючи людей, і розуміння людей, що ми маємо ховатися, ми маємо уберегтись, воно спрацювало. Якщо брати, до прикладу, великі міста, то в нас місто зруйновано було на початку війни небагато. Але знаєте, коли ми робили візуальне обстеження цих будинків, ми розуміли, який саме з будинків є найбільш постраждалий, і що з ним робити, а інші ми вже тоді, перебуваючи під окупацією, бо ми ж були впевнені, що це ненадовго, ми промовляли з міжнародними організаціями, як ми будемо їх відновлювати і відбудовувати. Окупаційна влада зробила все просто, вона зруйнувала взагалі всі будинки, які були в зоні ось ураження, вона все знесла під ноль. У вашому місті знесли? Так, ось ці будинки, які були зруйновані, вони... Так, як у Маріуполі. Вони знесли, так.
Кажуть, що вони начебто видали 100 тисяч рублів компенсації і пообіцяли, що на цих місцях будуть нові якісь побудовані будинки, можливо, навіть 7-поверхові або 9-поверхові, що для мене взагалі, знаєте, ось дуже дивує, бо в місті вище 5-поверхівки взагалі немає. А коли вони кажуть про ліфтову систему, про якісь там такі дивні речі, то я вважаю, що це чергова брехня від окупаційної влади. Окремо було зазначено, що вам будуть видаватися квартири з житлового фонду міста. Це націоналізовані квартири, у дужках націоналізовані, ті, які вони забрали в українських військових, в проукраїнських активістів, в людей, які просто не проживають у своїх оселях через війну, які виїхали. Вони їх опечатували, подекуди навіть не дозволяючи забрати якісь габаритні речі там рідним або друзям. Сказали, можете прийти забрати лише особисті документи. Особисті речі. Ну, документи, там і певний якийсь дріб'язок. І це, знаєте, ось ще раз про такий вияв своєї думки і позиції, бо ми ж звикли, що ми можемо критикувати владу, що ми можемо висказувати свою думку, ми можемо пропонувати владі щось зробити. Коли ось ті бабушки, які проживали в цих будинках, прийшли і сказали, що ми не хочемо, щоб наші будинки зносили, бо дехто на той час вже навіть там почав вікна вставляти, то до думки ніхто не прислухався. Тобто вони не були аж настільки зруйновані, що їх треба було стирати? Деяка частина не була настільки зруйнована, щоб їх зносити, просто залишаючи рівню пустелю. Тим паче, знаючи людину, яка зараз очолила Старобільський район, бо ця людина була очільником міста до 2015 року, який йшов, як мій опонент, в 2020 році на вибори, з кількістю підтримки з 30-тисячної громади, з населенням 30 тисяч, виборців, звісно, менше, він набрав 296 голосів. Це Гончаров? Так. Гончаров, так? Так, це Олександр Миколайович. Я знаю його методи роботи, бо я стикнулася вже з тим, як він вів свою роботу, і все те, що в голів немає, прийняв, передав. А в голів, що досталося, то і твоє. І коли дивилась на багато речей, то вони мене вражали. І для себе закарбувала, що такого ніколи не буде. А зараз все повернулося до свого ладу, того, який був до 2015 року. Тобто будівельні матеріали з цих будинків можна було купити в певної фізичної особи. То в кого? Їх в нього декілька на території міста. Тобто в своїх? Так. І це, і дивно, і з іншого боку, ось у цій персоні мене це не дивує. Хтось на війні заробляє. Так. Так добряче, мабуть. Я чула те, що і зерна багато теж на Росію вивезли з вашої громади. В нас на території був Нібулон. Великий потужний елеватор з вмістимістю. Знаєте, мене завжди дивувало, коли вони казали про те, що вони щось відкрили і щось відновили, бо, по суті, це було, вони захопили, зробили опис майна, а через певний час перерізали стрічку, кажучи, що ми відкрили. Тобто це люди, які взагалі ніколи в своєму житті нічого не створювали. Вони тільки крали, руйнували і знищували. А все майно, яке було на зберіганні в Нібулоні, вони вважали, що вони вже є їх державною начебто власністю, вони його націоналізували і навіть не полінилися облаштувати там певну кількість десятків метрів додаткової колії, щоб це зерно вивезти дійсно на Росію, бо це достояння республіки. Окрім цього, дуже була така вимога
до фермерських господарств, що ви маєте працювати на економіку нашої держави, ми вам пропонуємо, але якщо ні, то це стає достоянням республіки. Якщо ні, то все одно наше. Так. А тепер питання було у тому, а де ж шукати ринок збуту, адже ті фермери, які працювали, вони завжди обирали тих, у кого їм вигідно продати, кому їм вигідно продати свою продукцію. Тут в них загальна система, ви маєте право певну кількість, до прикладу, 70% провести через націоналізований елеватор, а 30% ви можете збути куди захочете. І коли один з фермерів на нараді спитав, а куди захочемо, це куди? Бо немає ринку збуту. Там війна, кордон. Тобто все те, що вивозиться на Росію, пропонується у добровільному порядку тут також продавати до Росії. Там, де були поля атовців, хлопців, їх одразу пропонували обробити прихильним до окупаційної влади фермерам. Зібрали на той час весь врожай і також продали. Були випадки, коли піджигали склади з зерном, бо людина не хотіла там співпрацювати або ще щось не йшла, вона чекала. І дуже багато, знаєте, ось фермерів, які намагалися зберегти свій бізнес, своє майно, бо комбайни вивезти, техніку вивезти через, якщо цивільні автівки не завжди могли проїхати через блокпости, то вже коли там затримався і вивезти все це, просто б ніхто не дав. І вони кажуть, ми зрадники, ось, як нас можна в правовому полі розцінювати? І цим користується безпосередньо окупаційна влада, бо вона абсолютно всім каже, якщо ви працюєте, продовжуєте, навіть якщо ви виживаєте, то для України, Україна вас вичеркнула, ви всі абсолютно є колаборантами, і при контрнаступі ви всі будете показово розстріляні. І ось такими постійними нагромаджуваннями через засоби масової інформації вони і працюють з людьми, які починають боятися. Починають боятися за своє життя, за свою оселю, за те, що буде з їхнім взагалі життям в Старобільську після деокупації. Дуже хочеться, щоб люди вірили в правову державу. Так, звісно, абсолютно всі ті, хто працював в якихось структурах, вони пройдуть фільтрацію і пройдуть перевірку. Всі, хто передавав майно або займав керівні посади, вони обов'язково понесуть покарання. Всі вчителі, які пропагандували російські наративи, вони обов'язково понесуть покарання. Ті, хто просто намагався промовчати, але при цьому підтримував. Я як керівник можу сказати, що я таких людей у своїй структурі не хотіла би бачити, і їх не буде. Але люди, які стали заручниками ситуації, вони спокійно зможуть жити далі. І ось до таких людей, які з різних причин залишилися, хтось за хворими батьками доглядає, хтось щось оберігає, хтось взагалі там просто є працівником на ринку, але він не має відношення до того, що відбувається, просто людина прагне вижити. До таких людей взагалі ніяких претензій. Якщо людина знає, що вона українець і продовжує, то ані за те, що людину змусили отримати паспорт Росії або ЛНРії, а не за те, що вона користувалася медичними послугами або іншими послугами їх закладів, вона нести, звісно, покарання не буде. Коли ви вже виїхали до Львова, ви відразу до Львова поїхали? Чи в Дніпро, там ще думали, як що, а потім вже думали далі куди? Я виїхала в Дніпро, я дуже сподівалася, ми коли з вами починали розмовляти, я вам казала, що це про біль, про зраду і про натхнення. Я сподівалася на допомогу найрідніших. На жаль, цього не сталося. І це був черговий для мене ось такий удар, бо дійсно хотілося, щоб біда об'єднувала.
Це хтось у вас в Дніпрі був чи що? Ні, це люди, які ось, ну, з рідних, я скажу так, які могли б мені допомогти. Що ви очікували? Не в Дніпрі. Очікувала підтримку, очікувала якусь підсказку життєву. Бо, знаєте, як керівник я ж не мала права сказати, що я чогось боюся, або мені нема куди їхати, або я не знаю, як вчиняти. Як керівник я повинна була віддавати чіткі вказівки і показувати всім, що я знаю, куди ми йдемо і що ми робимо. Як людина, в мене був повний розпач. Я взагалі не знала, що робити далі, де жити. Якщо до війни я для себе там мріяла, ось якби була в мене змога, в якій би я там місті, в якій би країні я хотіла жити. І я знала, то коли ти виїжджаєш, розуміючи, що в тебе твоє життя вмістилося в 2 сумки, і ти їдеш, не розуміючи, що в тебе буде з роботою, що буде з твоєю дитиною, що в тебе буде з житлом, або взагалі не буде цього житла, то ти сподіваєшся на якусь мудру пораду. А, на жаль, я почула, що ти прийняла таке рішення сама, тому ти далі сама. І це було так дуже прикро для мене. Мені допомогли облаштуватися саме у Львові взагалі люди, які були друзями, але не настільки близькими, щоб ось в такій ситуації вони зателефонували і сказали: ти що, чому ти не телефонуєш? Їдь ось на конкретну адресу, тобі принесуть ключі, видихай і просто виспись. Я цього не очікувала, і це було дуже приємно. І ось таким чином я опинилася у Львові. Я вважала, що я тут на трошки. Зараз ось воно все скінчиться, або зараз буде якесь чітке розуміння, що робити далі. Виявилось, вже трошки затягнулося на рік. Вже донька закінчує 11 клас, безмежно полюбила Львів. В мене не виникало взагалі ніякого, там кажуть, ось там нас не поважають, ми приїжджаємо, там якісь звинувачення, що ми там понаїхали. Можливо, на моєму житті зустрічались лише гарні люди, але в мене такого взагалі ніколи не було. Так, звісно, були якісь робочі процеси, і навіть зараз вони є, бо ми шукаємо партнерів, де розміститися і військовій адміністрації, і гуманітарному хабі в іншому місці, але це такі дрібниці. Головне для нас залишається це перемога, це спільна робота і прагнення повернутися на Луганщину у свої міста для того, щоб відбудовувати і налаштовувати там вже українське, мирне, спокійне, демократичне життя. Покажете нам, що ви зараз тут робите? З задоволенням. В нас гуманітарний хаб від Луганської обласної військової адміністрації, який ми куруємо. І ми обслуговуємо і опікуємося внутрішньо переміщеними особами з Львова і Львівської області. За час роботи, а це з серпня минулого року, ми вже надали допомогу близько 10 тисячам людей, які в нас є в базі, які зареєструвалися попередньо за формою, і вони періодично там по черзі, коли в нас є гуманітарна допомога, то отримують ці продуктові набори. А що це є? Скажіть, що там у вас є макарони? Вся гуманітарна допомога до нас надходить під курацію обласної військової адміністрації. Зараз у нас були поставки і олії, крупи, певні там макаронні вироби. До цього в нас була поставка коробки від міжнародних організацій. Як в подальшому буде, бо це кожного разу якась, окрема історія про гуманітарну допомогу. Інколи вона приходить в мішках, як ось було цього разу, це борошна, і ми з дівчатами його вантажили вручну. Цукор, борошно. Зважували все. Зважували мірками, так, бо в нас чоловіків дуже мало. Багато з наших хлопців або знаходяться в Збройних силах, або по тим чи іншим причинам мали звільнитися, коли почалось повномасштабне вторгнення і війна. Відтак дівчата ми майже справляємося. 10 тисяч – це дуже багато людей, які переїхали. Що переважно потребують люди?
Якої допомоги, крім харчування ще? Ви знаєте, дуже велика проблема у житлі. Бо Львів – це дороге місто для проживання. І ось житло, нехай навіть тимчасове, у Львові або Львівській області, воно є дуже актуальним для багатьох. Зазвичай люди звертаються до нас за отриманням саме продуктових наборів, але і за дитячими якимись речами, за засобами гігієни, або навіть там за отриманням якоїсь первинної консультації юридичної, бо ми ж обслуговуємо не тільки мешканців нашої громади, ми обслуговуємо взагалі мешканців Луганщини. Зараз офіційно зареєстровано у Львові 10 900. В нас в базі 3,5 тисячі внутрішньопереміщених, і вони ж постійно, там хто по 2 рази, хто по 3 рази з членів родини отримують цю гуманітарну допомогу. Це як часто? Все залежить від того, як приходять до нас вантажі. Бо, до прикладу, в грудні в нас був там певний проміжок часу, коли нам просто нічого було видавати. Зазвичай намагаємося, щоб це було коротше. Якщо там хтось декілька місяців не отримував, то намагаємося цих людей пришвидшити, більше людей обслуговувати в день, щоб вони мали змогу отримати частіше. Але знову ж таки, знаєте, коли приходить там 10 тонн муки, яку потрібно перефасувати вручну дівчатами, то це також уповільнює процес. Але люди вдячні. Багато хто навіть, знаєте, переходить, там, дивиться набор і каже, ви знаєте, там в мене там, до прикладу, масло ще залишилося, ви віддайте, можливо, там у когось велика родина, там багатодітна. Є такі випадки, і це дуже приємно. Є мами в нас, які приходять і кажуть, слухайте, у мене маленька там дитинка річного віку, ми вже з нею виросли, нам же все одно додому повертатися, на що нам стільки речей? Нехай хтось там інший скористується, і вони ось так роблять такий певний банк одягу, де одні приносять, і інші забирають. І це насправді дуже приємно і дуже мотивує, бо ми повинні триматися разом. Вам трохи стало легше за того, що ви тут теж щось зробите? Так, бо на початку в мене було бажання взагалі піти в лави Збройних сил України, бо я вважала, що я замало ефективна для своєї держави, для людей. Але потім, спілкуючись з військовими, вони кажуть, ти ніколи не тримала зброї у руках. Від тебе користі нуль. Ти можеш навчитися, але ти зрозумієш, що комусь потрібно буде повертатися на територію, комусь потрібно буде відновлювати процеси, забезпечувати все життєдіяльність ось в управлінні нашої громади. Адже, знаєте, ось люди, яких ви бачили, це лише маленька частка людей, яка знаходиться. Насправді в нас співробітники зараз в дистанційному режимі по всій Україні. І в нас відділ освіти, він рік працює, в нас навчається 620 дітей дистанційно в школі. Є навіть діти, які з Луганська в нас навчаються попри окупацію з 2014 року. Ми релокували медицину, у нас вторинка, як раніше у законодавстві казали, вторинка у Дніпрі, а первинка у Рівному. Тобто нам є з чим повертатися, і ми постійно з партнерами з нашими, бо до війни в нас багато було проєктів крутих, класних, які з міжнародниками промовляли. То ми зараз відновлюємо, ми вже кажемо про ті процеси, що ми будемо робити, коли війна закінчиться і коли територія буде деокупована. А що би ви хотіли робити там, воюючи? Все одно. Як ви собі уявляли? Все одно. Насправді все одно. Лишень бути корисною для людей. Я люблю безмежну Україну. Я певний час навчалася в Сполучених Штатах, я поважаю цю державу, але перебуваючи там, я зрозуміла, наскільки крута у нас Україна. Зараз люди, які перебувають за кордоном, розуміють, наскільки крута в нас Україна. В нас же немає такої якоїсь нерівності, що якщо ти жінка, якщо там тобі 35, то ти не можеш там взяти зброю, піти захищати. Ти не можеш бути там начальником військової адміністрації. В нас такого немає. Бо ми всі українці, ми за духом воїни, ми хоробрі. І це нас єднає, і я знаю, що перемога обов'язково буде за нами. Чи у вас вже закінчилися ті жахіття, які вам ще снилися після того, як ви виїхали з окупованої території?
Ох, ви можете задавати питання. Так, це було дуже складно. Мені, мабуть, півроку снилася людина у балаклаві, яка постійно переслідувала мене і мою доньку. Але зараз, ви знаєте, певно, гештальт закритий. Ми не маємо жити минулим. Воно нас тягне вниз. Ми маємо жити сьогоденням з вірою у завтра. Так має бути. Інакше ми просто зжеремо себе зсередини. А нам ще повертатися додому. Нам ще відбудовувати Україну. І теж в одному інтерв'ю ви казали, що бачите себе, свою старість в Ставробільську. Як воно зараз? Ви знаєте, по-іншому сприймаєш речі, коли ти не маєш ось в цьому випадку права вибору. Бо дійсно зараз для мене шлях додому закритий. В будь-якому випадку. Бо при поверненні я знаю, що я буду ув'язнена. А з часом? Ну, то ще до старості ціла купа А з часу. часом, Ми ж... коли буде Україна, навіть не якщо, а коли буде Україна, я із залюбки повернуся додому. Повернуся і із залюбки зустріну старість у своєму місті. Бо яке б воно не було таке, знаєте, трохи незрозуміле для людей, які звикли до якогось шаленого ритму життя. Але воно наше, воно рідне, воно дуже тихе, воно спокійне. І я щиро сподіваюся, що ми з вами там зустрінемося вже в доокупованій громаді на сході України. Клас, я би хотіла. А ми з задоволенням вас запросимо. Ой, дякую. А ми приїдемо. Домовились. Дякую вам дуже. Дякую за це інтерв'ю.